Доброго дня, ви на телеканалі СК1. Добрий день, любі телеглядачі. Зараз я знаходжусь на вулиці Михайлівській, де відбувається сіті-ворк. Тут можна спробувати багато різних професій. Можна спробувати себе на телеведучій. Доброго дня, можна вас запитати, чи подобається вам зараз це свято і чим саме? Так, дуже цікаво, всяких заходів багато. Потім цікавість на сцені постійно, якби цікаво, заселяють людей. Так, вам не здалося. Діти різного віку мали нагоду спробувати себе у якості журналіста, телеведучого та оператора прямого ефіру. Тому що це місто професій, де можливо все. Ми його приурочили к Міжнародному дню защиты дітей. Тобто організаторам виступили благотворительний фонд «Сім'я» і Валентина Кос. Ну вот сегодня сделали детям такой праздник, где дети приходили, получали паспорт, регистрировались, получали паспорт, получали трудовую книжку, шли устраиваться на работу, зарабатывали деньги и тратили свои деньги в магазине игрушек. Захід прийшовся до вподоби як діткам, так і їх батькам. Чудовий концерт, майстер-класи, ігри та чудові подарунки від організаторів. Працювали дуже, дуже позитивно. От, ми дітей вчили фотографувати, хлопчиків в більшості, а дівчата вчили бути моделями. У нас була спеціальна фотозона, і на цій фотозоні ми це все робили, обучали. За це вони отримували запис трудової книжки і кошти, які вони в майбутньому могли обміняти, тобто купити там нашу фотосесію чи іншу фотосесію. Майстер-класи з журналістики проходили й дітки наших телеведучих, які впоралися з завданнями. На заході було видано 1000 трудових книжок та паспортів для дітей і представлено 56 різноманітних професій. Бажаю вам завершено. Бажаю вам вдалих вірних та тільки позитивних новин. До зустрічі. Вікторія Хлань, Леонід Придаченко та маленькі житомиряни. Телеканал СК1.